це випробування для кожної людини. А є особлива категорія людей, яка і в звичайний час має якісь особливості. Це наші підлітки. У підлітка дуже гостре сприйняття світу. І в кризових ситуаціях вони можуть зовсім розгубитися. У них немає напіввідтінків. Вони дуже категоричні. І якщо ми говоримо про підлітків, то їм зараз дуже тяжко, не дивлячись на те, що вони хочуть відчувати себе дорослими. У них дуже нестійка і не сформована психіка. Вони дуже емоційні, вони дуже категоричні. Тому з підлітками розмовляти зараз треба на таких умовах, коли вони і відчувають себе з одного боку дорослими, а з іншого боку вони хочуть, щоб ми були поруч і давали їм якісь поради. Тому перш за все хочеться сказати, що треба підтримувати з підлітком емоційний контакт. Давати підлітку можливість зрозуміти, що емоції бувають у всіх, і щоб він ділився з вами своїми емоціями. І коли підліток поділиться з вами своїми емоціями, то він якби зніме з себе тягар ось тих емоцій, які на нього лягли. Життя йде, якщо ми згадаємо те, що відбувалось з 19-го року, так, їх навчання було порушено, то карантини, то дистанційне навчання, то знову повернення до нашого життя. А життя йде, треба і навчатись, треба підтримувати режим харчування, треба займатися зараз спортом, треба висинатись, тому що це дуже важливо і це підтримує наше здоров'я, це не додає нашим дітям можливості потім переживати якісь додаткові проблеми зі здоров'ям. Ми повинні ще стимулювати наших дітей до того, щоб вони допомагали іншим. Чому це так важливо? Тому що коли підліток допомагає іншим, він знаходить в собі сили і віру в себе, що він може не тільки собі допомогти, а й тим людям, які потребують цього. Ще дуже хотілося б сказати, що зараз підлітки якби ізольовані, і треба стимулювати їх до спілкування з однолітками. Чому це важливо? Тому що дуже багато і однокласників, і товаришів зараз опинились в скрутних умовах, коли вони були вимушені виїхати і навіть з країни. І тому ви повинні пояснити, що спілкуючись з іншими, вони допомагають їм, вони їх підтримують, вони надають якусь надію на те, що рано чи пізно вони повернуться і ви, як їх друзі, залишаєтеся, чекаєте на них тут. Тому підтримуйте своїх підлітків, підтримуйте своїх особливих дітей. Вони дуже і дуже цього потребують, бо вони хоч і прагнуть бути дорослими, але вони такі слабкі. В цьому житті не пристосовані. Тому давайте підтримувати їх і давайте надавати їм таку допомогу.